Пан Олександр – колишній військовослужбовець. Наразі чоловік волонтерить, допомагає виготовляти окопні свічки, адже на власному прикладі знає про їхню необхідність на передовій. Свічки роблю, допомагаю робити. Спочатку нарізати картон, той, що ви бачили, бухту цими полосками, потім таких фітілів, потім накручувати. І вже безпосередньо заливати, коли парафін розтопиться. Для виготовлення окопних свічок використовують картон, бляшанки, віск і парафін. Одна така свічка в бляшанці може горіти від 2 до 5 годин. Отож, це незамінна річ на фронті. Ми вже місяць інтенсивно виробляємо окопні свічки, тому що це якби приходять холода і їм необхідно як від того, як грітись, висушувати одяг, так і готувати там чай, каву, їжу або розігрівати вже те, що є готове. Це нагальна така потреба і необхідність, і майже без вихідних ми мусимо працювати, але в залежності від того, як є сировина, тому що вона ще подорожчала від минулого року. І трохи з тим складності. З цілої України нам присилають недопалки свічок або скидають кошти, якщо треба закуповувати. Недопалки свічок приїздять навіть із-за кордону. За допомогою таких свічок можна освітити бліндаж, зігрітись чи підсушити одяг. А ще вони не бояться дощу і вологи. Гріють навіть у вітряну погоду, каже пан Олександр. Треба, щоб не вихше було картон. Бо якщо щоб догорала свічка, невисока сильно банка, бо воно остається, потім тільки коптить, ну, чорний дим, а не горить. Особисто я сушив одежу їм. Дві свічки ставив, натягував шнурочка і сушив одяг, бо іншої можливості не було. Віолетта Обривко каже, вона з колегами має свій стандарт виготовлення свічок. Цією справою займається вже декілька років, тож знає всі тонкощі їх оформлення. До виготовлення долучаються і місцеві жителі. Ми дуже вдячні всім жителям міста, жителям територіальної громади і, в принципі, всім, хто бачить по фейсбучним нашим дописам, в чому є наразі потреба, і допомагають нам, так як зі збором банок для виготовлення окопних свічок, так і зі збором оцих недопалків чи парафіну або грошей. Із настанням холодів потреба в окопних свічках для наших захисників різко зросла. Волонтери роблять все можливе та закликають небайдужих долучатися до ініціатив на підтримку Збройних сил України і докладати максимум зусиль, аби пришвидшити перемогу України.